Але ніхто не буде стояти на місці. Всі мають плескати в долоні, рухатись. Пісня про нашу з вами країну. Вона красила та всередині смертельно хворане, бліде, а сіра і такої ж маси. Раз, два!
тобою, надто звабливих, надто вразливих. Використовуй зброю, дій твої мені не зрозумілі. Ми зупинили час, раптом він став не спільним, а нашим. Використовуй нас, так вже не страшно. Бачили, що тут робить попереду старше покоління. Нереально круто, дякую вам. Я кожного разу прошу свою маму, прийти на концерт, подивись. Вона каже, ні, я не витримаю. Бачу, що витримаю. Дякую вам. Що, ще пострибаємо? Тільки дим, залишайся з ним. А я лишу собі паркет замість сигарацій. Не зможе зупинити час, який навколо нас ласкачай. Руки зв'язані, слова кругом поплова. Обрий мене в радіо хвиль відчуває більце. Починаю день! Добрий вечір всім, що мені сьогодні. Але є питання. З цієї сторони присядьте! Всі! Починайте присідати! Не бійтеся, буде дуже весело! Спробуйте ще, ми тренувалися вже! Всі присіли! Готові? Присядьте! Ой, сфотографуйте це, буде дуже круто! Раз, два, три, вгору! Молодці! Серце, яке знаходиться тут. Вам величезна подяка за те, що ви тут, і те, що ви рухаєтесь, робите, і за вільне майбутнє всіх наших дітей, і за ваше. Дякую вам! Було дуже приємно сьогодні грати для вас. Я думаю, що хтось зараз вийде обов'язково. Дякую!
Раз, два, раз. Хочу, щоб всі жінки, які знаходяться тут, в мене встановили. Дякую. Дуже круто. Передаю мікрофон раз. Жені. Жека. Давайте ще раз подякуємо гурту Дурман! Шановні друзі, вимушені знову це робити такі речі, які не дуже хочеться тут. Стоп, це ж я вже раз віддавав ключі від Сузуки. Що це за цирк якийсь? Це ще всі Сузуки у нас, чи що? Добрий вечір. Друзі, так. Напишіть, якщо... Шановні, там ще якась машина є, що ніяк не докличемося водія, вона трошки заважає там будівництві і відбудові нам всієї інфраструктури, яку там зачистили. Бач, їм заважає наші барикади. От же ж, ух, жуки. Шановні друзі, оце жарти жартами, але насправді багато речей, які сьогодні були вночі, вони були такими, з дрібниць складалися, але робили в підсумку велику справу. Я казав про те, що за будь-яких обставин, те, що ми відстояли серце тут, серце столиці Майдан Незалежності, це було дуже важливо. І ви знаєте, вражала якась така ситуативна, людська гірність. І такий колективний якийсь момент, який зароджувався моментально і відразу. Ви знаєте, я б хотів, щоб ми подякували шановним таксистам, які сьогодні відреагували на все, що відбувається, і безкоштовно довозили людей. Це справді дуже, дуже важливо в таких моментах. Бо ми знаємо, що метро ще не було, потім воно блокується тут на під'їздах. Звичайно, що потім далі не пускали, але все одно людей трохи підвезли до тих, до птахофабрики цієї. От, і люди вже знали, як куди просочуватися. От, і це теж дуже важливо було. Зараз тут колега, бо ми, пам'ятаєте, закликали те, щоб всі Євромайдани, особливо Західної України, перемістилися сюди, до Києва. Тут мій колега, скажімо так, ведучий львівського Євромайдану, вже тут приїхав, я хочу його покликати. Юрко Шимага, він тут, там запалював серця львів'ян, але, мабуть, також закликав, щоб всі їхали сюди, так? Слава Україні, Київ! Ну, дуже приємно, по-перше, на цій сцені побути, і я хочу вам сказати три основні речі. Перше, це Київ, Львів з тобою! Насправді, ми від самого першого дня і до останнього переможного дня будемо а з вами як мене так чути? По максимуму переміщаємо усіх людей сюди. Я думаю, що львів'ян тут багато. Львів'яни, ви є тут? Є, чути, львів'ян трохи є. Друге, хотів би поговорити про нашого професора вельмошановного. Мабуть, він, незважаючи на те, що є професором, не вивчав у школі фізики. Чим більший тиск на якусь посудину з водою, тим більше води переливається. Ось, і він ще раз більше тисне і тисне на народ, а народу стає ще раз більше і більше. Валентинка, значить, я зрозумів, зараз налаштуємось. Що ми неодмінно переможемо! Дякую! Ну і третє, я не буду говорити багато розумних речей, бо тут вже до мене все, я впевнений, було сказано, але привіз до вас з Львова ті пісні, які народилися на нашому львівському Євромайдані. Я би хотів навчити зараз їх співати тут усім натовпом. Давайте? Отже, я посвіти для мене співаю. Посвіти, фонариком посвіти. Янукович, у відставку ти і ти. Тепер ви? Дягай. Один вистачить. І ще раз. Тепер двічі це співаємо, а потім буде. Так народ тобі сказав, і на двері показав. Зек, геть! Зек, геть! Геть собі іди. Ти мене чув? Давайте зараз слова. Янукович. Раз, два. Тут чуєш? Чекай, чекай. І ще раз. І хто?
перзиною. Чекай, по-моєму, краще стало. Пропадає сказав, раз, і на двері затримка, показав. Секунд 30 затримка. Зек, геть собі іди. Раз, два. Ага, все. Зможете самі тепер заспівати? Все, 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 пишуть нормально. Ну давайте, давайте ще раз зі мною, а потім самі, добре? Янукович у відставку, ти і ти самі. Все, Валентинка, я зрозумів. І дякую. На двері показав зек, зек. Все. Геть собі йди. Добре. Давайте ще разом і гучно. Але тепер маршируємо, щоб зігріватись. Давайте. Янукович у відставку. І ще раз. Так народ тобі сказав, і на двері показав. Зек! Зек! Все нормально. Молодці! Все. Хочете ще одну пісню? Добре, вона дуже коротенька. Я тут часу не буду займати, бо там ще є гурти, які будуть вас зігрівати, але ще одна пісенька. Напишіть, на мотив пісні там чоловіка нікого, як мені Жупан Чорний. Януковича не буде незабаром межі гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Чому цю пісню разом? Давайте. Януковича не буде незабаром межі гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Здесь наша була. Всім привіт, привіт, привіт. Януковича баром межі гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Ще раз. Януковича не буде незабаром межі гір'я. Доведеться нашому гаранту підмітать подвір'я. Молодці! Київ, пам'ятайте, Львів з тобою до переможного кінця. Ми їдемо сюди і разом ми здобудемо перемогу. Слава Україні! Там було чути, так? Да? Слава Україні! Який цей? Слава Україні, Київ! Цей працює було достатньо. Чекай, чекай, дай. Хто не скаче, той Азіро! Хто не скаче, той Азіро! Хто не скаче, той Азіро! А ми що, не тримайтеся! Ми не через Вмікс транслюємо? Ми домовляємося з Юрком, що він вночі буде приходити. Я не знаю, чому ми маємо через Вмікс працювати. Тоді не через Вмікс. Вночі треба, бо вночі нас має бути більше. Шановні друзі, в нас ще є трішки часу до 8-ї години, не 8-ї? Алло. Здається. Ну так, до 8-ї. Я тебе чую. І в нас наші кінематографісти, документалісти, підготували невеличкий кліп про Януковича. Алло. То я зараз прошу вашої уваги на екран. Один, два, раз, два. Це такі якісь... Це так починається, чи що? А йде там, йде? Йде, але звуку пропало, чи що? Так, давайте перезарядимо і ще раз попробуємо, так? Давайте попробуємо ще раз. Зона поганенька, чи ти навіть зараз, так? Прощай, гаранти, не повертайся, а відячо, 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 чао, чао. Чао, чао, чао.
Ну і що там за кліп, шановні? Нормал? Нормал? Добре. Я так розумію, що треба побільше нам робити цих. І запускати скрізь, щоб бачити. Добре, добре. Яка в нас година, шановні? А яка у нас година, друзі? На нашому Майдані вже є традиція, ви знаєте, так? Бо коли вже приходить 6-та, 7-та, 8-та, мені вже показують. Прийшов час. Ми співаємо наш національний гімн. Бо має бути щось таке, що нас всіх єднає, що дає нам зрозуміти, що ми разом, що ми вистоїмо. І була ця інформація, що і ця ніч, можливо, буде небезпечна. Але ми вистоїмо, бо ми будемо тут, ми будемо разом, ми будемо гріти і берегти один одного. Звісно, і щогодини ми будемо співати наш національний гімн. Марія, тут ми забули, що ще вже в нас так стемніло. От, а бачу тільки очі блищать людей. А ще в людей можуть горіти вогники. Це, пам'ятаю, це так Руслан придумувала. Тому ми запалюємо ліхтарики на наших мобільних телефонах. Так, є. Почали. Ще немела України, і слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звінуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. В унісон це заговорили? Ми тут все робимо в унісон. Таке враження, що ми дихаємо в унісон, що серця наші звучать в унісон. Ну і прийшли ми сюди в унісон. Я сподіваюся, що надвечір ще прийдуть люди. Нас бачать прямі трансляції на телеканалах, не всіх, але деяких. На каналі TVI, на каналі 5 канал. Нас бачать громадські ТВ, нас бачать Еспресо ТВ. Та ще потім є в нас мобільні телефони, є в нас Фейсбук, є в нас соціальні мережі, де ми можемо закликати людей. Приходьте, тут не так страшно, тут безпечно, ми вистоїмо цю ніч, правда? Ну і звичайно ж, стоїмо ми з українською піснею. Патріотично, правильно? Так! Співають її як мужні хлопці, так і тендітні, але гарячі і запальні дівчата. Леся Горова! Слава Україні! Слава! Дорогі сестри, побратими, дорогі майданівці! Я від душі хочу подякувати всім тим, хто сьогодні вночі відстояв Майдан. Дякую вам! Треба, щоб були люди. Закликають усіх чергувати вночі. Але люди будуть. Сьогодні зранку мені подзвонили мої друзі з Трускавця. Їде 5 автобусів. Подзвонили друзі зі Львова. 3 вагони з Закарпаття.
міста!